Для урегулювання питань, пов'язаних зі спалахом кишкової інфекції у Пирятинському ліцеї, міською радою було проведено розширене зведене засідання постійних комісій. Для оголошення результатів досліджень на засідання комісії було запрошено представників Пирятинського районного управління Держпродспоживслужби. Від лабораторії, БАК-лабораторії Пирятинської центральної районної лікарні надійшли результати досліджень іспражнень, це кал і рвотні маси від хворих дітей, у тих 10, про яких ми говорили, і які прозвучали і складають нам спалах інфекційних захворювань, гострих кишкових інфекцій. Значить, у 4 таких дітей висіялася кліпсієва, це мікроорганізм, умовно патогенний. Він є, так як і кишкова паличка, нормальним обітателем кишечника. От, але він може стати, якщо він попадає на харчові продукти, на предмети обіходу, на харчоблоки, накопичується, він може стати причиною гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. Крім цього, були проведені дослідження змиїв з одягу та рук працівників харчоблоку, кухонного посуду, інвентарю, обладнання, а також продуктів харчування, що готувалися у день ймовірного зараження. А тепер я детально остановлюся на тих аналізах, які ми тепер вже будемо вважати, спричинили в основному і стали причиною цього спалаху і ув'язнення. Перше, про цю кліпсієву, яка висіяна. Як це не досадно, в одному продукті, а саме, значить, у каші пшоняній була висіяна в одному грамі ця кліпсієва. 4 продукти. А саме, ось я вам перечислю, які саме продукти. Суворовий, картопля тужена, биток м'ясний і салати з вовка. У цих 4 найменуваннях висіяна була бактерія групи кишечної палички. Розказую, що це таке і як вона мала. Це, до речі, проби добові, які взяті були в холодильці, і приготовлення перед тим днем, коли вона відбиралася. 7-го відбиралися добові проби 6-го, це було меню 6-го числа. Бактерія групи кишкової палички. Кишкова паличка також, як і кліпсієва, вважається нормальним обітателем кишечника. Вона є у всіх, оце нас сидячі. Це нормально. Але як вона попадає в пищевий продукт, якщо вона попадає на халат, якщо вона попадає на руки, на дверні ручки, на панелі, на дошки, на посуд, це говорить про те, що об'єкт, ізвиніть, я буду говорити вже своїми словами, каловим загрізненням. Тобто недотримання правил особистої гігієни, недотримання дезрежиму, який би її вбив не на належному рівні, і недотримання технології приготування страв і вторичне всемінення продукції. Що оце ми так предполагаємо і сталося. Бактерії групи кишкової палички були знайдені і на поверхні інших об'єктів. Слідуче, що із взятого кількості змиїв висіваємось є у 36,6%. Це дуже високий показник. Це говорить про те, що на об'єкті неналежна санітарія, будемо так даже грубо говорити, антисанітарія, порушується дезрежим, порушується правила особистої гігієни, не дотримуються всі технологічні процеси, він не порушується. І якщо детально розглянути, то як це не досадно, у двох кухарів із рук було висіяно, у дошках розділкових, розділковий інвентар, овочі варені, овочі сирі, бралися навіть змиви з поличок холодильника, в коморі бралися з поличок холодильника, і в так називаємо своєму цеху, там де добові проби зберігалися, от там кругом насіялися кишкова паличка. Значить, такий високий процент є підставою для того, щоб ми закрили, призупинити роботу харчоблока. Слід зазначити, що у Пирятинському ліцеї щодня харчуються близько 500 учнів, а їжу готують лише 2 повари. Загальна кількість працівників харчоблоку – 5. Це добре, що вияснилося, откуда вітер дує. Але ж тепер у нас виникає проблема, що ми повинні забезпечити цих людей нормальними годовими умовами. Ми ж не можемо двох чоловік требувати, щоб вони в ідеальному чистоте будет. Я же говорю еще раз, вот это весь процесс сделать, приготовить, раздать, разнести, то у него просто физически не было времени руки вымывать.
Вот получается здесь, я считаю, что надо подходить с другой стороны, надо обеспечить людей, во-первых, нормальными условиями, во-вторых, штатные единицы. Есть еще такое, по памяти помню, есть такой повар третьего разряда, который занимался только чисткой овощей. То есть он занимался грубыми такими работами. Я так понимаю, эти два человека, они тоже должны чистить. Не всегда у них есть возможность на той же машинке почистить. Есть машинка или нету там? Нет, машинка нет. Но это больше, если представить, очистить ручную прокурку. Тут надо подходить к этому. Сейчас я прекрасно понимаю, что нам намного проще будет объединить этих двух людей, наказать их во главе с директором школы и, не знаю, выполняющий обовязки пойдет в эту компанию или нет. Але ж мы должны четко и ясно понимать, что они в этом, может быть, даже не совсем и виноваты. Результати депутати зведених комісій прийняли рішення рекомендувати розглянути питання щодо визначення пріоритетним напрямком діяльності Пирятинської міської ради у 2018 році створення умов для безпечного харчування дітей у навчальних закладах об'єднаної територіальної громади. Рекомендовано виконавчому комітету ввести до штату їдалень додаткові посади кухарів. Персоналу харчоблоків поставлено вимогу неухильно дотримуватися вимог чинного санітарного законодавства.